Доброго дня! Сьогодні з вами я, Станіслав Таболенко. Я вам розповім про великий концерт у місті Києві «Хью Лорі». «Хью Лорі» відвідав цей концерт завдяки небажаним старанням, бажаним старанням одного з наших прем'єр-міністрів, ну, як ви знаєте, там, Микола Томенко його запросив до нас у гості, до України. Для того, щоб він розповів про те, як він знімався в «Докторі Хаусі» більше 400 тисяч доларів за одну серію. Як це можливо таке? Які гонорари? Але «Доктор Хаус» – це сила. Ми вітаємо його у Києві. Файна. Хаус. До побачення.